На календарі 1 серпня, субота, сонце зійшло о 5 годині 30 хвилин, захід о 20 годині 25 хвилин, тривалість дня 14 годин 54 хвилини, місяць у водолії, йде 18-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Мокрина, Степан, Серафим, Роман. Вітаємо їх з Днем Янгола! Назва останнього місяця літа походить від слова «серпанок» – легкої пилини, що спускається з неба і огортає землю. Завдяки сонячному та місячному серпанку земна природа захищається від згубного впливу нечистої сили. В цей час проводяться народні обряди, які захищають людей та тварин та забезпечують добробут і особисте щастя та майбутній врожай. Саме в цьому полягає сила та значення серпня. А зараз якою буде погода 1 серпня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області очікується спекотна сонячна погода. Без опадів. Вітер східний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 30%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 17 до 23 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 26-28 градусів тепла. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці. Вночі прогнозується від 16 до 22 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 26-28 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 2000 році, а мінімальна – 12,5 градусів тепла у 1996 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 1 серпня? Овни – напружений день, що загрожує труднощами в сімейних і професійних відносинах. Ймовірно, виникнення проблем у сфері професійної діяльності. Жінкам-овнам зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Чоловікам-овнам не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності. Тельці. Сприятливий день, особливо для тельців, зайнятих у сфері бізнесу і торгівлі. Можливо, значне поповнення бюджету чи вигідна пропозиція. Сміливо беріться за будь-яку справу, так як скрізь ви зможете домогтися успіхів. Близнюки. Зірки готові допомогти вам в спробі досягти найбільш чистолюбних задумів та цілей. Вірогідно, отримання доброї звістки або вигідної пропозиції, що обіцяє значний прибуток. День не дуже вдалий для любовних відносин. Постарайтеся провести його на самоті. Раки. Зміна настрою або легковажність завадить вам впоратися з самими буденними завданнями, тому більшість справ може зіткнутися з перешкодами. Це вимагатиме від вас мобілізації сил і ясності почуттів. Будьте обережні, у цей період можливі нервові зриви. Леви. Сьогодні жінкам-левам зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Ваш обранець не буде відповідати вашому королівському достоїнству. Так само, ймовірно, виникнення проблем у сфері професійної діяльності. Чоловікам-левам не рекомендується проявляти владність або обмежувати спілкування своєї супутниці. Стримуйте свої ревнощі. Діви. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Не рекомендується проявляти активність у професійній діяльності, тому що дрібні непорозуміння, порожні розмови можуть збити вас з пріоритетних напрямків діяльності або принести збитки. Тверезий, розсудливий погляд на свої можливості і великодушність по відношенню до оточуючих допоможуть зламати негативні тенденції дня. Терези. Важкий і небезпечний день, по можливості виключить усіляке спілкування. Несуттєві деталі, дрібні непорозуміння можуть збити вас з головних пріоритетних напрямків діяльності. Ймовірні ускладнення у відносинах з близькою людиною. Скорпіони. Сприятливий день, проблеми на службі з часом вирішаться, а ви знайдете втрачену рівновагу. Не виключені приємні новини, пов'язані з близькими людьми. Впевненість у собі і близьких людях може позитивно відбитися на вашому настрої. Стрільці. Зростаючий життєвий потенціал може позитивно вплинути на ваше особисте життя і вміння створювати вірну думку про оточуючих вас людей. Здатність легко прощати образи обезброїть ворогів і збереже енергію для нових звершень. Козероги. Зірки радять з обережністю ставитися до нових знайомств. Не рекомендується проявляти активність у професійній сфері діяльності. Ваше прагнення до успіху будь-якою ціною може створити проблему у відносинах з керівництвом.
Водолії. Сприятливий період для розширення спілкування, вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Не виключено, що ваша комунікабельність зробить вплив на стиль і спосіб життя. Проте в другій половині дня можливий несподіваний поворот подій, який обернеться не на вашу користь. Риби. Сприятливий день в діловому відношенні, ймовірно, успішне завершення давніх проєктів та стрімкий розвиток нових. Зараз важливо сконцентруватися на головному, проникнути в суть речей та втілити задумане в реальність. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!